Привіт, мене звати Тетяна і в мене тече з носа. З носа тече через те, що я знімаю на вулиці, а вдома немає світла. Я хочу вам сьогодні показати кардиган, який я зв'язала із пряжі Gazal Merlin & Merinos. Це відносно нова пряжа. Дуже мені вже хотілося чогось такого дурненького, яскравого, несерйозного. Знаєте, коли світ котиться коту під хвіст, хочеться нарешті відірватися з горя чи то із безумства. От я вив'язала такий кардиган доволі швидко, десь тиждень я його в'язала, через те, що щільність хороша, маленька, і пряжа дуже приємна в роботі. Ну, давайте я спочатку скажу про пряжу. Пряжа чимось схожа на Gazal Teddy, тільки Teddy він в 2 рази тонший. Merlin & Merinos, воно має 88 метрів у 50 грамах, тобто в 100 грамах це 176 метрів, що доволі непогано. Воно пухнасте і спиці підходять великі. Я в'язала цей кардиган на спицях 5,5 і щільність в мене була 15 петель в 10 сантиметрах. Пряжа приємна у використанні, вона приємніша за Naco Peris, той самий Naco Peris, з якого я колись в'язала кардиган. Єдине, що я не знаю, як вона буде там далі поводитися. Я вам зараз покажу один шоп-контент. Отже, мій кардиган із Naco Peris, знаєте, його, мабуть, треба було вичісувати, бо він весь збився, таку не надто презентабельну шубку, і я його ношу зараз виключно вдома. Ну, не надто воно гарно зношується. З іншої сторони, а чого очікувати від синтетичної пряжі? Я його ще підсмалила на кухні над плиткою, так що все так, як має бути. Загалом пряжа приємна, єдине, що зношується вона до некрасивого вигляду. Можливо, її треба вичісувати. Я ж така лінива людина, я не люблю зайвий час витрачати на догляд за одягом. Так що я не можу сказати, як ця пряжа буде носитися, але мені зараз вона подобається. Колючість відсутня абсолютно. Я б сказала, цю пряжу можна використовувати для дітей. В роботі приємна, по спицям гарно ковзає, піднімає настрій. Палітра кольорів доволі така дитяча, я б сказала, багато яскравих кольорів. Не нейтральних кольорів, а саме яскравих, я б сказала, життєрадісних. Що по конструкції цього кардигану? Це моє улюблене японське плече. Я його вже в'язала разів 100. Разів 100 вже, мабуть, розказувала на цьому каналі. Ну що я пороблю? Я не можу себе заставити в'язати різноманітні моделі тільки для контенту. Я в'яжу для себе більше, ніж для контенту на даний момент. І мені подобається японське плече тим, що потрібно формувати скіз плеча лише на спинці. Частина для переду в'яжеться без скосу плеча. Єдиний нюанс, мабуть, в тому, щоб визначити правильну довжину кокетки зі сторони спинки і зі сторони переду. Всі детально кроки я покажу в наступних фрагментах. Там немає самого прив'язування, але я там доволі детально розказую про те, що я робила, про всі свої кроки. Це в'язання згори донизу. Давайте я просто покажу зараз, а всі пояснювальні моменти будуть пізніше. Ну, рукави я люблю трошки довші, тому отакі вони в мене на виріст. Спинка в мене подовжена, тому що я це люблю. Передня частина, вона не надто довга, для того, щоб видовжувати мої ножки. Так, якщо дирочки мохнаті в мене вийшли, тому мені їх не просто знаходити. Але загалом я задоволена своїми отворами для гудзиків. Ну от, мікрофон я заховала. У мене тут мікрофон, і я не можу нормально застібнути останній гудзик, але задумку ви зрозуміли. Ця горловина могла би бути глибшою, але я вирішила, що вона в мене буде йти десь до з'єднання переду і заду. Бувають глибші.
Так воно виглядає в мене. Я загалом роботою задоволена. У мене пішло на це 8 моточків пряжі, тобто 400 грамів. Але я зважила виріб і там було 404 грами. Це з гудзиками і з якимись іншими аномаліями, тому що в мене лишилось 2 моточки, які я навіть не зачіпала. У мене лишилося від 8-го моточка залишок. Так що я не розумію, звідки тут 404 грами. Гудзики в мене дерев'яні і легкі. Можливо, в моточках було трошки більше, можливо, мої ваги дали похибку. І в метражі це 715 метрів, може не менше навіть. По ширині цей виріб 112 см, по довжині спереду він 53 см, по довжині ззаду він 59 см. Здається, це всі основні характеристики. Спиці 5,5, манжети і резинку я в'язала на спицях 5, планку я в'язала на спицях номер 5. Гудзики в мене 4 штуки, діаметром 2 см. Це кокосові гудзики, які я дуже-дуже люблю. Вони легкі, універсальні, підходять практично до всього, і їх можна розвернути як коричневою стороною назовні, так і світлішою стороною назовні. Я вам ще зараз один кардиган покажу, я його в'язала в першу чергу, але я ним не задоволена так, як це. Але колір цей мені подобається більше, він набагато веселіший, і саме з нього я хотіла собі зробити кардиган, проте він вийшов вільнішим. Тут 120 см по ширині, і на нього в мене пішов майже весь комплект, який я придбала 500 грамів, 2 рази по 5 мотків. Він важить 463 грами, і по ширині він 120, я вже казала, метраж 820 метрів, спиці ті самі 5,5. Єдине, що тут в мене вийшов такий доволі просторий виріз, і знаєте, це теж непогано. Просто трошки воно мене відтягує по бокам, оцей виріз такий широкий вийшов, горловина, і рукава важчі, ширші, ніж в ягідного кардигана. Тому він не такий комфортний, я б сказала, він мене напрягає через те, що горловина заширока. Як я вже казала, я дала тут більше петель для горловини по ширині, плюс тут рукава важчі і вони дещо його відтягують. З іншої сторони, він мені зручний. А зручність – це пріоритет номер 1 для мене, тому я себе непогано в ньому почуваю, і колір мене веселить. Веселить цей колір. Як бачите, тут горловина довша і кокетка так само довша, відповідно рукав ширший, і довжина виробу так само на декілька сантиметрів довша, як попереду, так і позаду. Буду вам зараз розказувати про те, як я робила ягідний кардиган, бо мені тут холодно вже. Ще я включуся до вас наприкінці відео і попрощаюся. Перш за все, я покажу вам, з яких деталей буде складатися кардиган. Він буде складатися з деталі спинки, яка вив'язується в першу чергу. Вона містить скіз плеча, який вив'язується вкороченими рядами. Вона містить розширення вздовж пройми, заокруглення пройми. Також кардиган складається із правої і лівої пілочки. Я починаю із правої пілочки, набираю петлі вздовж плеча, прив'язую певну довжину, але перш за все я роблю 2 скорочення вздовж лінії пройми для того, щоб скоригувати кутик, який утворюється при формуванні японського плеча. Ці скорочення закінчуються до рівня плеча, яке розділяє спинку і перед. Тобто ці 2 скорочення, вони зі сторони спинки. Після скорочень я трошки прив'язую по прямій і починаю формувати виріз трикутний зі сторони переду за допомогою додавання петель в кожному 4-му ряду. Після того, як я прив'язала певну довжину, я переходжу до формування заокруглення пройми. Таким самим чином, як і зі сторони спинки, додаю декілька петель. І на цьому етапі я переходжу до лівого плеча, яке вив'язується по аналогії з правим, але в дзеркальному відображенні. Тобто тут та сама історія. Про розрахунок довжин кокетки я вам розкажу трошки пізніше. У мене вийшло не симетрично, але ви розумієте, що має бути симетрично. На цьому етапі, після того, як я зробила все те саме, що й для правої пілочки, я замикаю в'язання не в коло, але по прямій.
я з'єдную ліву пілочку зі спинкою, додавши ще по лінії пройми 3 петлі в моєму випадку підрізу, пров'язую петлі спинки, додаю петлі підрізу, з'єдную із деталлю переду. Після цього я певну довжину пров'язую без пригод. І після того, як я сформувала певну довжину, я займаюся подовженням спинки в моєму випадку. Якщо вам це не потрібно, ви просто пропускаєте цей момент. Я ж за допомогою укорочених рядочків додаю трошки довжини по рівню спинки. Це в мене пілочка 1, пілочка 2 і спинка. Грубо кажучи, за допомогою вкорочених рядочків формую подовження, тобто я позбуваюся нібито полотна спереду. І після цього я ще трошки пров'язую резинки і закриваю петлі. Звичайним чином, тому що пряжа Merlin & Merinos, вона непроста. Вона не для того, щоб її голкою протягувати через кожну петлю. Вона пухнаста. Рукав я набираю вздовж лінії пройми, вздовж петель підрізу. Він вив'язується по колу, але перш за все я формую імітацію голівки рукава. Імітація втачного рукава у мене відбувається за допомогою тих самих вкорочених рядів. Я пізніше розкажу вам, як я це все рахувала. Але після того, як я сформувала окат рукава, я переходжу до в'язання по колу. І в процесі я в кожному 4 чи 5 рядочку роблю скорочення петель з 2 сторін, тобто в мене рукав доволі так стрімко йде на звуження. І про свої скорочення і розрахунки я так само розкажу згодом. Це поки що лише в загальних рисах. Петлі для планки в мене набираються вздовж переду, вздовж горловини по спинці і відповідно з іншої сторони. Я набираю ці петлі і після цього я формую подвійну планку за допомогою порожнистої резинки, по ходу включаючи в неї петлі, які я набрала вздовж периметра кардигана. І після цього я маю готову роботу. Перш за все, я розраховую ширину виробу. Я хочу, щоб він в мене був по ширині 110-120 см. Мабуть, все-таки в меншу сторону, тому що я не хочу, щоб він особливо спадав в мене з плечей. Моя щільність з цією пряжею Gazal Merlin & Merinos 1,5 петель в 1 см і 2,2 ряда в 1 см. Я використовую спиці 5,5. Я перевела оцей діапазон, кількість петель, я множу бажану кількість сантиметрів на свою щільність по ширині. І я собі нагадала, що у мене буде 175 петель по ширині, по повному обхвату мого тіла. Тут і спинка, і 2 пілочки. Планку я сюди не врахувала, але планка дає 2 см, мабуть. Так що, якщо ви хочете враховувати планку, то відніміть від цієї кількості петель еквівалент в 2 см. Я вже розбила свої петлі на наступні ділянки. Спинка, заокруглення по лінії пройми, тобто оця ділянка, яку я додаю на останньому етапі кокетки, оскільки вона робиться і зі сторони спинки, і зі сторони переду, з 2 сторін, то це 4 на заокруглення пройми. Також в мене є 2 підрізи, і в мене є 2 пілочки. Таким чином, я собі порахувала, що на спинку я дам 77 петель, на заокруглення пройми я дам собі 4 петлі, на підрізи я дала 3 петлі, і на пілочки я дала 38 петель. Ні, я дала 39 петель. 77 поділити на 2 – це 38,5. Я пішла в більшу сторону, тому що краєва петля ширини не дає. Проте в мене буде планка, яка так само трошки додасть ширини попереду. Тобто перед в мене незначно ширший за спинку. В сумі в мене вийшло 177 петель. Отже, спинка. Я почала спинку з того, що я набрала 77 петель
звичайнісіньким способом, і я розбила їх на... Я тут на картинці в мене виглядає, ніби ці всі ділянки однакові, проте по факту вони не однакові були. Тому що на горловину я дала 17 петель. Ну, чому я дала 17 петель? Давайте так, в мене обхват шиї 34 см. З математичної формули діаметр кола, окружність якого є 34 см, це 34 поділити на пі діаметр. Це приблизно 11 см. Я дала 17 петель. 17 петель в мене в петлях 11 і 33 см. Але є такий нюанс. Японське плече, воно дещо западає за рівень шиї. Тобто оця точка японського плеча, це не є верхня точка наших плечей. Наші плечі знаходяться десь на цьому рівні. Воно десь на 2 см нижче за нашу найвищу точку, в районі горловини, наприклад. Оці плечики, які формуються за допомогою пілочок, вони лежать таким чином, що вони розходяться в сторони. Тобто, по суті, якщо в мене тут 11,3 см, це без планки, звісно, планка додасть трошки. Але в районі самої шиї тут буде більша відстань між цими точками. Крім того, я не хочу, щоб цей кардиган з мене злітав, щоб горловина занадто відкривалася. Він і так буде дещо сповзати в мене по плечам, тому я краще дам вужче. Звісно, треба врахувати, що планка дасть ще 2 см з кожної сторони. І я думаю, я якраз вписалася в цей концепт, що планка мені тут трошки дала об'єму, я тут уже прям зовсім все заштрихувала, але планка мені дала полотна ще додаткового, і воно доволі гарно сиділо довкола шиї. Отже, я дала собі 17 петель тут. Я не рекомендую давати ширину по горловині занадто широко. Десь в районі діаметра шиї. Можна трошки більше. Трошки-трошки. І на плечі скільки в мене випало? На плечі мені випало по 30 петель з кожної сторони. Отже, після того, як я набрала петлі, я обрізала нитку і я почала в'язання з цієї точки, початок горловини. Я прив'язала акуратно до іншого кінця горловини і після цього розвернулася. Я прив'язала на 2 петлі, зайшла за оцю початкову точку і розвернулася. Після цього я, знову ж таки, після розвороту прив'язала 2 петлі і розвернулася. Розверталася я за допомогою німецького способу, тобто це вкорочені рядочки німецьким способом. Це той спосіб, коли нитка закидається за спицю і затягується петля, і з одної петлі ми отримуємо 2 дужки. Таким чином я ходила туди-сюди, поки в мене не залишилось на спиці з кожної сторони по 2 петлі. Ну і після цього я перейшла до звичайного поворотного в'язання. Я прив'язала певний відтинок по прямій. Яка довжина цього відтинку? Як я казала, спинка вона лежить трошки нижче за саму лінію плечей, тому якщо ми розраховуємо висоту спинки, то вона буде дещо менша, ця висота, за висоту кокетки класичного джемпера. Тобто, якщо є така загальна формула, що висота кокетки – це об'єм грудей поділити на 4, або, можливо, ви вже знаєте свою ідеальну висоту кокетки, і ви від цієї ідеальної висоти кокетки віднімаєте десь 2 см, можливо 3, можливо 1 см, залежно від тої посадки, яку ви хочете досягнути. І відповідно, якщо в нас є певна висота кокетки класична, я позначу її через К, то спинка по висоті буде мати К мінус дельта, а висота пілочки спереду, пілочка компенсує ще частково довжину зі сторони спинки. Тому перед довший за спинку, і так помітно довший, тому що перед – це оця класична висота кокетки плюс оця дельта. Відповідно, спинка на 2 дельти коротша за перед. Ну, що я собі порахувала? Я хотіла оверсайзову посадку, і в мене об'єм грудини десь 90 см. Я собі так порахувала, що нехай в мене по спинці буде 24 см. Тоді моя передня частина мала би бути 28-30 см, залежно від глибини горловини по спинці.
Тобто я собі вирішила, що висота спинки в мене 24 см. Відповідно, я ще мала з'ясувати, коли я переходжу до формування заокруглення пройми. До цього моменту, коли я починаю додавати петлі. Перед тим, як з'єднати вже спинку і перед, тут в мене іде розширення. Ну, я вирішила, що я додаю 4 петлі з кожної сторони з кроком в 2 ряди. В плані я в кожному лицевому додаю петлю, виворотний прив'язую без змін. Таким чином, оце все додавання в мене би займало 8 рядів. Ну і 8 рядів в перекладі на мою щільність це 3,6 см. Відповідно, від цієї висоти спинки я відняла 3,6 см. Скільки це у мене? Ну, це у мене трішки більше, ніж 20 см. Відповідно, я вимірювала. Коли я в'язала, я вимірювала, скільки я пров'язала, і як тільки я десь в такому районі пров'язала, я зайнялася додаванням петель з 2 сторін. Але дивіться, додавання починається в лицевому ряду, тому, відповідно, оця довжина вона має мати місце вже на момент після того, як ми пров'язали виворотний ряд. Всі основні моменти в мене відбуваються в лицевих рядах. Для спрощення. Це не якийсь такий суперкрій, де я вимірюю все ідеально, я все звожу до наближеного вигляду. Відповідно, після того, як я прив'язала спинку від верхньої точки, від точки горловини, перпендикулярно ця лінія становила 24 см, ну це приблизно значення, може бути і 20 см, може бути і 21 см, туди-сюди. Я зайнялася додаванням петель з 2 сторін, я додавала їх з протяжок, по суті це пряжа пухнаста, ну там не розбереш за тим пушком, яким чином саме ти додавав петлі, тому особливо може і не треба заморачуватися з нахилами і все таке. З іншої сторони, мені легше зробити все з правильними нахилами, так у мене буде спокійніше на душі. Отже, я додала 4 петлі, закінчила це все в'язання на виворотному ряду. Наступний ряд мав би бути лицьовим. І на цьому моменті я закінчила роботу над деталлю спинки. Я відклала її, можна обрізати нитку. Я зазвичай не обрізаю нитку, тому що якщо треба буде ще щось скоригувати, хай буде. Хай буде, якщо хіба що вам заважає цей моточок під час в'язання, ну тоді можете відрізати, коли ви вже дійсно бачите, що все йде по плану. Після цього я перейшла до деталей переду. Я починаю роботу з правої пілочки, вздовж плеча спинки набираю 30 петель. Це та сама кількість, яку ми виділили для плеча по стороні спинки. І набирала я в напрямку від пройми до горловини. Після цього я ще один ряд пров'язую виворотними петлями. І після цього я переходжу до корекції японського плеча. Що я маю на увазі під цією корекцією? Я маю на увазі, що я роблю 2 збавляння зі сторони пройми. Одне скорочення роблю в першому лицьовому ряду, а друге скорочення роблю через 6 рядів після нього. Тобто після цього скорочення я ще пров'язую 5 рядів виворотний, лицьовий, виворотний, лицьовий, виворотний. І в наступному 6-му лицьовому ряду я роблю ще одне скорочення. Загалом японське плече має схильність до утворення такого доволі помітного кута на місці з'єднання спинки і переду. І коли я скорочую петлі по цій лінії, я трохи коректую посадку і загальний вигляд підганяю під канонічний вигляд джемпера, якщо можна так сказати. Можна цього і не робити. Нічого страшного не станеться, якщо ви це не зробите. Після того, як я зробила друге скорочення вздовж лінії пройми, я ще пров'язую 9 рядів без змін туди-сюди. Тобто на цьому етапі після 2 скорочень в мене було 28 петель. І через 9 рядів я вже починаю робити додавання для трикутної горловини спереду. Я собі порахувала, що з моєю щільністю ці додавання петель було б добре робити через 4 ряди. Тобто в кожному 4-му ряду в мене було б скорочення. Так би в мене горловина, вона б йшла аж до точки з'єднання
передніх і задніх частинок, і ще одне додавання для горловини. З таким темпом в мене би вже відбулося після з'єднання. Тобто для мене це комфортний виріз. Отже, я зайнялася додаванням петель для горловини. При цьому всьому я ще пильнувала висоту деталі пілочки, тому що мені через певну довжину пілочки треба було би перейти вже до додавання петель для розширення пройми перед з'єднанням. Аналогічно до того, що ми робили для спини. Як я вже казала раніше, пілочка має бути довше за спинку на 2 дельти. Під дельтою я маю на увазі глибину горловини по спинці. Я собі вирішила, що моя глибина горловини по спинці приблизно дорівнює 2 см. І оскільки в мене спинка була 24 см, то передня частина в мене була б 24 плюс 4. Тобто 2 рази по 2 см, приблизно 28 см довжина пілочки в мене би мала бути до з'єднання зі спинкою. Тобто висота кокетки спереду, можна так сказати. Я пильнувала момент, коли я би мала перейти до додавань петель, а він в мене би був через 28 см мінус висота 8 рядів, які мені потрібні для додавання потрібної кількості петель для розширення пройми. Це в мене було 3,6 см, це 24,4. Тобто при такій от приблизно довжині переда я би мала перейти до розширення пройми. І коли нарешті досягнула приблизної довжини, я водночас займалась і додаванням петель для горловини, і додаванням петель для пройми. І коли я додала необхідну кількість петель для пройми, я перенесла ті всі петлі на додатковий тросик і перейшла до лівої пілочки. А ліва пілочка виконується точно так само, як і права, лише у дзеркальному відображенні. Тобто я навіть не буду там заглиблюватися в особливі деталі. Ті самі скорочення петель зі сторони лінії пройми, 2 скорочення, 9 рядів по прямій. Після того я перейшла до додавання петель для горловини. І при довжині деталі 24,4 см приблизно я перейшла до додавання петель для пройми. Після того, як я закінчила ці всі маніпуляції, я продовжила роботу. Продовжила для того, щоб з'єднати всі ці деталі. 2 пілочки і спинку. Тобто у наступний лицьовий ряд я прив'язала петлі пілочки. Якщо тут треба додати для горловини ще одну петлю чи 2, можливо, далі, то це все продовжується. Це треба брати до уваги. Після того, як я прив'язала всі петлі, я зробила набір за допомогою повітряних петель, ще 3 петлі для підрізу і перейшла до петель спинки. Я прив'язала петлі спинки звичайними лицевими петлями, додала ще 3 петлі, додаткові набрала для підрізу, і я перейшла до петель правої пілочки. Я їх прив'язала. Ну, що пильнувати треба додавання петель для горловини, я про це не говорю зараз. Після цього я прив'язала ту довжину, яка би мені підходила для переда. От саме для переда мінус резинка. Зараз я буду говорити про подовження спинки за допомогою вкорочених рядочків. І я його зробила перед резинкою вже. Тобто я дійшла до бажаної довжини мінус довжина резинки. І після цього я перейшла до вкорочених рядів. Яким чином я робила вкорочені рядочки для подовження спинки? Загальна ширина мого виробу 177 петель. Це 2 пілочки і спинка. Я собі прикинула, що 1/3 спинки у мене буде нерухома позаду, смішно звучить, але в мене буде прямий відтинок по спинці довжиною приблизно 1/3 від спинки. Я там плюс-мінус собі підкоригувала і я вирішила, що в мене центральна частина буде 29 петель. Так само, як центральна частина по пілочкам, в мене була би по 14 петель. Це я так собі просто вирішила. Нагадала собі на картах. І між цими відтинками в мене ще було би по 60 петель, які я маю розбити на кроки для вкорочених рядочків. Ці 60 петель я розбила на ділянки по 30 петель, які б у мене мали бути у дзеркальному відображенні. Яку картину я хотіла досягнути? Я хотіла розбити це все на наступні відрізки.
більш пологіше подовження, яке би переходило в більш крутіше, і знову би переходило в більш пологіше, поступовіше, яке би переходило в пряму ділянку спинки, і ситуація би повторювалася з іншої сторони кардигану, менш стрімкіше, більш стрімкіше і знову менш стрімкіше, яке би переходило в ділянку переду. Тобто таке от заокруглення, не просто пряма лінія, а заокруглення. Таким чином я оцю ділянку з 30 петель розбила на наступні кроки. 11, 8, 6 і 5. Кількість оцих кроків, вона залежить від довжини самого подовження. Я хотіла менше, ніж 10 см. І скільки в мене тут було би точок? Здається, 9 точок з кожної сторони. І, відповідно, якщо укорочений рядочок, я йду туди і назад, то це 9 точок помножити на 2 дає мені 18 рядів, і з моєю щільністю це було б більше 5 см і менше 10 см. Я точно не скажу, треба порахувати. Я розклала на таку кількість петель, тому що мені так гарно виходило. Тому що перед тим, як розбивати на ті всі відтинки, треба знати, скільки цих відтинків для поворотів має бути. Отже, така ситуація. 14 петель, 11, 8, 6, 5. Тобто тут пологіше йде, і тут стрімкіше йде. Тут знову йде стрімко. 5 – це дзеркальне відображення. 6, 8 і 11. Це кроки між поворотними рядами. Потім в мене йде 29 петель по спинці. Це так само вкорочений рядочок в мене буде, а це буде фінальний вкорочений рядок. І після цього я повторюю картину. 11 петель, 8 петель, 6 петель, 5 петель, 5 петель, 6 петель, 8 петель, 11 петель, 14 петель. Тобто з одної сторони в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 точок. І тут так само 9 точок. Можна розставити маркери. Я рахувала. Я не люблю в'язати, коли в мене дуже багато маркерів. По суті, можна поставити на центральну частину і орієнтуватися, чи все відбувається симетрично, там час від часу перераховувати. З іншої сторони, якщо ви любите маркери, якщо вони вам не заважають, то навіть краще користуватись маркерами, не треба нічого зайвий раз перераховувати, один раз поставив і все має бути на місцях. Отже, я почала в'язати оцілий ряд. Я з одної сторони пілочки дійшла до іншої пілочки, але не до кінця, а до цієї точки. Но я не дійшла 14 петель до краю. Я розвернулася і пішла в сторону іншої пілочки, знову ж таки зупинилася на цій точці. Відповідно, я ходила від одної точки до іншої точки, формувала таким чином собі заокруглення. В самому кінці я вже була на цьому етапі. Я пройшлася до цієї точки останньої, розвернулася, пройшлася до цієї точки останньої, і після цього я розвернулася і пішла в'язати поворотними рядами. Пров'язуючи всі поворотні петлі, у моєму випадку це були подвійні петлі, німецький спосіб вкорочених рядочків, я їх всіх пров'язувала по ходу. Після цього я змінила розмір спиць на половинку менший, і я перейшла до резинки. Звичайна резинка, пров'язала я там 10 рядів чи 12, і після цього я їх закрила звичайнісіньким способом, тому що ця пряжа, вона не створена для якихось таких мега-маніпуляцій, і з нею треба якомога простіше. Вона пухнаста, її голкою протягати через петлі таке собі задоволення. Я закрила звичайнісіньким способом, гачком. Я це все роблю, мені так зручніше, накидаю одну петлю на іншу, але так, щоб особливо не затягувати низ. Все. Це кінець по висоті мого кардигана. Після цього я перейшла до планки. Це так, доволі схематично малюю свій кардиган. Так. Не судіть строго. Перш за все, я зробила зразок планки, щоб впевнитися, що ритм буде працювати. Якщо я кардиган в'язала спицями 5,5, то для планки я взяла спиці 5. І при цьому ритм я взяла 3 петлі з 4 рядів. Ну, на зразку мені сподобалось, і я перейшла до самого виробу. Отже,
Там, де в мене йшли ряди по ділянкам переду, я набирала 3 петлі із 4 рядів, оці всі довжині. Почала з правої пілочки. Зі сторони спинки в мене була горизонтальна ділянка, і там я набирала петлю з петлі. По одній петлі із петлі планки, із петель горловини спинки. І знову ж таки для лівої пілочки все відбувалося так само, як і для правої, 3 петлі з 4 рядів. Я набрала петлі і я відрізала нитку. Я повернулася знову до правої пілочки. У мене тут ще спиця залишилась. І я на цю спицю італійським способом набрала 8 петель. Це буде моя подвійна планка подвійною резинкою. Я почала з лицевої петлі, здається, і закінчила виворотною. Після цього я почала в'язати порожнисту резинку, і при цьому останню петлю, лицеву, я пров'язувала із петлями, що я набрала вздовж кардигана. Таким чином я з'єднувала свою подвійну планку з тілом кардигана. З правої сторони пілочки я робила отвори для гудзиків. Я не буду тут показувати, як я робила цю подвійну планку, тому що я це вже все показувала в своєму старому відео. Відносно старому, це було минулого року. Там є тайм-коди, і за тайм-кодом ви можете перейти до самої суті. Вив'язувала планку я точно таким самим способом, і отвори для гудзиків я робила точно таким способом, як в тому відео. Проте в моєму випадку була інша щільність, відповідно висота гудзиків в мене була лише 2 ряди, тому що цього було достатньо для гудзика діаметром 2 см. Мені більше не потрібно. Якщо ви любите такі крупні гудзики, як декоративний елемент, то так, з такими пряжами, як Мерлін і Меріно, можете спробувати більші висоти гудзиків. Як на мене, мені повністю підходить мінімально, можна сказати, от така от висота, її вистачає на гудзик діаметром 2 см. Але перш ніж робити гудзики, на відрізку від останньої добавки для горловини, по-хорошому її треба позначити маркером. Коли ви її робите останню, краще вчепити маркери в ці місця, щоб полегшити собі життя в майбутньому. Отже, моя висота від низу до першого гудзика була, здається, тільки 3 петлі чи 4 петлі. 3 ряди. Так, я прив'язала 3 ряди порожнистої резинки, по суті це 6 рядів технічно, але якщо дивитись на полотно, то це 3 ряди. І після цих 3 рядів я зробила перший отвір для гудзика. І тут ви вже ту кількість петель, що у вас лишається, ви її ділите на кількість ваших гудзиків. І маркерами через приблизно однакові проміжки помічаєте собі місця, де треба починати робити отвори. Останній отвір, він робиться на рівні останнього додавання для кардигана. Можете зробити трошки нижче, тому що почнете отвір трошки нижче, і цей отвір закінчиться якраз там, де треба. Ви це врахуйте, розставте маркери наперед для гудзиків. Це така раціональна практика. Ще одна рекомендація по маркерам. Коли ви розставили маркери для петель з правої частини пілочки, розставте ще їх з лівої частини пілочки через ту саму кількість петель, щоб потім було простіше знаходити правильні місця для пришивання гудзиків. Після того, як я зробила отвори для гудзиків, я звичайнісінькою порожнистою резинкою, з'єднуючи її із петлями, що я набрала вздовж внутрішнього периметра кардигана, в'язала до самого кінця, до кінця лівої пілочки. І це була моя планка. Я планку роблю завжди перед рукавами, тому що так легше зрозуміти, як сидять рукава. Планка міняє посадку, планка дає вже закінчений вигляд тілу кардигана і набагато зрозуміліше вже тоді, коли ти вив'язуєш рукава. Тому я рекомендую робити планку перед рукавами. Після планки я перейшла до набору рукавів, і тут у мене вже набір був 2 петлі із 3 рядів, тому що цей ритм підходив під мою щільність. Якщо взяти кількість петель в 10 см і поділити на кількість рядів в 10 см, то в моєму випадку це значення воно було наближене до співвідношення 2 до 3.
Плюс краще зробити менше петель для рукава у моєму випадку, тому що занадто важкі рукава будуть відтягувати кардиган по сторонам. Це пряжа не з найлегших, вона важенька дещо, тому краще не перегружати рукава. І з таким ритмом в мене вийшло 63 петлі на рукав. Я після цього прив'язала ще один оцілий ряд, як установчий ряд, і тут я вже перейшла до формування заокруглення рукава за допомогою укорочених рядочків. Яка висота заокруглення? Рекомендують її робити 1/3 від ширини рукава, в моєму випадку це була менша висота. Я взагалі зробила меншу висоту, тому що мені так було зручніше. Це нібито оверсайз, я не хочу прям робити мега розрахунки і ускладнювати процес. 63 петлі я розбила на 19 петель по центру і 22 петлі по сторонам. Це приблизно. Я орієнтувалась на третину на кожну секцію, але так краще для мене. А оці 22 петлі я знову ж таки розділила на 3 відрізки. Вони не однакові, я розбила на 6, 6 і 10. Знову ж таки, на цих відрізках, де в мене по 6 петель, відбувається більш пологіше формування окату, менш стрімке, а на цьому відрізку, де 10, в мене буде стрімкий скіз цієї голівки рукава. Знову ж таки, я оці відрізки розбила на ще уже остаточні відрізки, поворотні ряди. Оцей відрізок 6 я розбила на 3,3. Відрізок з 10 я розбила на 5 відрізків по 2 петлі. Це в мене кроки між вкороченими рядами. Так, давайте я тут уже запишу. 3,3. Тут в мене 2, 2, 2, 2, 2. Тут в мене 3,3. Тут в мене 19 петель. Тут в мене 3 і 3. Тут в мене 2, 2, 2, 2, 2. І тут 3 і 3. Початок ряду рукава я позначаю по центру підрізу. Тобто центр підрізу – мій початок ряду. Я почала в'язати рукав, я дійшла до першої точки центру рукава, другої точки центру рукава. Сам центр я позначила маркерами, а оці всі маленькі відрізки я не позначала. Ви вже по смаку. Якщо ви дружите з маркерами, позначте. Я відраховувала, тому що 2 петлі і 3 петлі, вони відразу зрозумілі, коли ти їх бачиш. Дов'язала до цього моменту, розвернулася, дійшла до цього моменту, розвернулася, через 3 петлі зробила новий розворот і, відповідно, ходила туди-сюди, по цим точкам, і я так сформувала окат рукава, який в мене виглядав, приблизно отак. А вже художник. Приблизно отак він виглядав. Скільки в мене по висоті? Тут в мене було скільки точок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 18 рядів в мене було, 9 поворотних точок, 18 рядів. Це моя висота окату рукава. 18 рядів в моєму випадку це трошки менше, ніж 10 см. І після того, як пройшлась по всім точкам, я перейшла до кругового в'язання. Після цього я робила скорочені петель рукава, я робила їх в кожному 5-му ряду, я скорочувала 2 петлі з 2 сторін від початку рукава, там де в мене маркер. І я робила скорочення цих петель з 2 рядів від початку ряду. Таким чином, із 53 петель я дійшла до 37 петель, і після цього я ще трошки прив'язала без скорочень, і я відправила рукава на ВТО. Я прив'язала з одної сторони, з іншої сторони я відправила на ВТО, тому що в мене рукава міняються після ВТО. Я їх в'яжу до останнього на спицях кругових окружністю 40 см, і петлі в мене на цих спицях розтягуються в ширину. А потім після ВТО оця ширина переходить в довжину. Тому в мене після ВТО
рукава видовжуються, і я спеціально роблю ВТО перед тим, як перейти до манжетів, щоб потім вже не розпускати. У мене доволі часто бували випадки, коли я відправляла рукав на ВТО, і він виявлявся на 5 мінімум сантиметрів довшим, ніж треба. Тому я вирішила, що замість того, щоб щось розпускати, я, можливо, зайвий раз зроблю ВТО. Нічого страшного не станеться. Потрібно лише час для цього. Ну, відповідно, я підкоригувала довжину своїх рукавів, перейшла до манжети резинкою і закрила петлі після цього самим звичайним способом. Дякую велике за перегляд мого відео. Сподіваюсь, щось було цікаво. Буду з вами прощатися. Старайтеся робити краще довкола себе, допомагати іншим, але в першу чергу бережіть себе. Бувайте!